Фляки або флячки – це страва, де головний компонент – яловичий шлунок. Ось він. Це оброблений яловичий шлунок рубець. Ось так він виглядає. Так, ми зараз цей рубець покладемо в скороварку для прискорення процесу. Бо страву готувати, якщо в звичайній каструлі, це треба буде кілька годин. Ну, години 3 точно, а в скороварці це буде хвилин 50 годин. Тепер кістки яловичі. У мене частина хвоста яловичого. Це для бульйону, для навару. І кусочок грудинки. Це також для бульйону, для навару. А для того, щоб смакувати далі, у нас є яловиче м'ясо. Ну, такого гарної якості. Кладемо цибулю. Ми її можна присмажити або на відкритому вогні, або на сухій сковороді. Це робиться для янтарного кольору нашого бульйону. Так? Тепер додаємо туди лук-порей. Моркву. 3 морквини. І додаємо селеру. Додаємо 3-5 листочків лаврушки. 10-15 горошин духмяного перцю і 15-20 горошин чорного перцю. Ну, а тепер можемо вже закривати. Якщо ви подивитесь в довідниках, побачите, що в більшості вони називають фляки польською стравою. Це часткова правда. Фляки ввійшли в польську кухню з Литви. А треба згадати, що Україна разом з Польщею кілька сотень років, до речі, з Білоруссю та територією Західної Московії, входили до складу Великого князівства Литовського. І навряд чи взаємний обмін культур складався так, що одна страва знаходила вжиток в Польщі та не знаходила вжиток в Україні. Насправді, фляки, флячки, ще нас називають кляки, гляги, відомі на Україні по яким відомостям ще з 12 століття. Вони були серед популярніших страв запорізького козацтва. Підтвердження про поширеність цього блюда на Україні я знайшов таке в художній літературі. Письменник Володимир Біляєв описує фляки, приготовані в Харкові на Благ-базарі у вуличної торгівки 30-ті роки ХХ століття. Тобто зовсім недавно. Так що давайте краще приготуємо у себе на домашній кухні. Це вишукане блюдо. Готувати засмажку. Значить, для приготування засмажки ми беремо велику сковороду або сотейник. Так, і додаємо вершкове масло. Краще, щоб це було топлене вершкове масло. Додаємо десь грам 80-90. Так, хай воно розігрівається, а ми підготуємо подальші складові. Ну, перше, це цибуля. У мене тут подрібнена цибуля. Це одна велика цибулина. Ми її відправляємо в наш сотейник. Хай вона трошки просмажиться і будемо йти далі. Так, важливо не пропустити момент, коли вона починає підгоряти. Так, ну цибуля починає придбувати легкий золотавий відтінок, і це значить, що ми
повинні додати інші інгредієнти в нашу пательню. Так, першим у нас до цибулі піде і подруга морква. Тут 2 морквини у нас подрібнені. Так, далі додаємо подрібнені 2 корені петрушки. 2 корені петрушки подрібнені. Грам 80 подрібненого коріння селери. Давайте розмішаємо з цибулею, щоб цибуля знизу не підгоріла. І додаємо 2 столові ложки з горою паприки. Я знайшов мелену копчену паприку. Вона має, бачите, яскравий такий колір, червоний. І вона особливого смаку додасть. Нехай овочі пройдуть кольором і присмаком цієї паприки. Запах пішов від паприки. Оригінальний. Даємо в наші овочі зелену цибулю порей. Хай вони протушуються всі разом. Тим часом зробимо ще одну засмажку. Коротку. Для цього беремо знову вершкове масло. Кладемо на розігріту сковороду на невеличку. Грам 60-70 масла. Приблизно стільки. Тепер хай воно розійдеться добре. Для цієї засмажки треба, щоб масло було розтоплене і нагріте. Ви зрозумієте, чому зараз. Ми будемо сюди додавати підсушену муку. Тут 2 з горкою столових ложки муки. І ми будемо додавати до нашого розжареного масла цю муку. Потихеньку так, щоб вона не збивалась в комочки. Так, робимо, стараємося довести це до стану однорідної маси, такої, як густа сметана, наче. Гарний, з'явився гарний такий кондитерський запах. Так, час закінчився роботи нашої скороварки. І відкриваємо і попробуємо, чи приготувалась яловичина. О, воно м'якеньке. Так. І ми зараз перейдемо до каструлі, до тієї. Так, а спочатку виймаємо наше м'ясо. М'ясо ми покладемо сюди. Так. Переносимо тепер бульйон в каструлю. Так нам буде спідручніше закінчувати приготування наших флячок. Ставимо каструлю на. Відокремлюємо м'ясо від кісток. О, як я люблю такі кісточки з цими хрящиками. Це прелість. Так. А ми відокремлюємо і цю смакоту ми будемо додавати в нашу каструлю. Так що всім достанеться, не тільки мені. Хрящики достануться всім. І ми дрібнемо все наше м'ясо, дрібненько так ріжемо на такі шматочки. Там, де більше хрящиків, робимо їх меншими. Не всі люблять великі хрящі, так як я. Так. Флячки теж люблять м'ясо. Так що м'ясо повинно бути присутнє. Так, і відправляємо це все в нашу каструлю.
яка вже кипить. Так. Тепер флячки ріжемо поперек волокон. Ріжемо такими полосочками 1-1,5 см і довжиною від 4 до 6, от приблизно такі. Так. Так, ну поки що те, що порізане, ми можемо потихеньку відправляти в бульйон. Нехай там смаки перемішуються. Поки будуть вистужуватися фляки, ми вкинемо до нашого бульйону нашу засмажку номер 1. Тобто овочі стушковані в нашому сотейнику. Додамо вогню, перемішуємо гарненько і нехай воно закипа. Рубець рубцем, але у фляках головне – це приправи. І зараз ми додамо ті приправи, які обов'язково повинні бути у фляках. Паприку ми вже додали, ви пам'ятаєте, так? Тепер у нас іде молотий перець, десь на таку кількість чайну ложку. У мене маленька ложечка, тому виходить там 2. Так. Мускатний горіх, пів чайної ложечки. Можна трошки більше. Так. Пів чайної ложечки меленого імбирю. І головне, без чого неможливі фляки, це майоран. Без майорану фляки неможливі. Запах майорану і смак повинен просякнути всю нашу страву. Тому додаємо 2 столові ложки з горбом майорану, додаємо в наше блюдо. Так, основні інгредієнти ми додали. Хай воно трошки провариться, і ми покуштуємо, чи смак наш збалансований так, як треба для фляків, чи ні. Получилась консистенція фляків, яка повинна бути. Це повинен бути такий густий суп, як густий борщ. А ви бачите, який колір яскравий дала паприка наша. Друзі мої, якщо ви пам'ятаєте, ми не солили. Фляки соляться вже в самому кінці, під кінець приготування. Так, беремо столову ложку солі на таку кількість, десь отак. А потім покуштуємо і, якщо потрібно буде, додамо. Ще один додаток. Це сливки. Вони жирні, десь 30% жирності. Додаємо. Опа! О, красота! Дивіться, колір зміниться, сливки додадуть ніжності смаку нашого. Додаємо чилі, але трішки-трішки. Чилі, сливки додали таку м'яку нотку. Просто чудо. І останнє, що ми сьогодні зробимо. У нас є, пам'ятаєте, я відливав трохи бульйону. І ось для чого. Ага, він остиг. Тепер ми можемо зробити те, що я хочу. Ось у нас є жовтки 5 яєць. Так. Ми зараз їх змішаємо. Ми до нього додаємо, треба, щоб він холодний був, бо якщо буде гарячий, що зробиться? Зваряться і наші жовтки та і все. Так, тепер ми перемішуємо. Наші жовтки перемішуємо з бульйоном. І тоненькою цівочкою додаємо до нашої страви. Так. І помішуємо весь час. Щоб у нас там
не зробились яйця пашот. О, це вже все. Фінальний акорд. Та-дам! Виключаємо. Так. Розкладаємо по тарілках. Ну, у нас картоплі нема, тому на дно, а у нас на дні може бути там м'ясо. Так що для любителів м'яса ми будемо черпати зі дна. І якщо ви скажете, що це погано, ви мій ворог на все життя. Бо це добре. Кличте гостей. До побачення, шановні друзі.